Дворічний дюк із блакитною хустинкою на шиї втікає від камери і намагається сховатися за своєю власницею. Стильний пес не звик приймати душ у присутності чужих людей. А тут митися доведеться просто у під'їзді житлового будинку. Спочатку він боявся, тепер йдіть вже сам. Місце, де купають собак, мешканці називають собачим душем. Це невеликий піддон. Метр на метр з-під крана тече лише холодна вода, але тварини не скаржаться. Звісно, удобно, тому що заходиш, лапи грязні, помив тут, прийшов додому, вже лапи чисті. Мені подобається. Мешканці радіють, бо не лише собаки чисті, а увесь під'їзд. Єдиний мінус купальні – це відсутність рушників. Считаю, что можно взять с собой тряпочку и сразу вытереть, потому что помыла и мокрыми лапками все равно грязь к лапам. Але Ангеліна знайшла вихід. Свою улюбленцю після водних процедур вона носить додому на руках. Фея, от, наприклад, не купається у душі для собак, в неї своя власна ванна в квартирі. Собачий душ – це цілий комплекс з догляду за тваринами. Тут навіть висять спеціальні пакети, щоб власники могли прибирати за своїми чотирилапами на вулиці. Останнє ноу-хау нових багатоповерхових будинків – ось такий душ. Собачий душ. Щоправда, собачники нам користуються не всі, а от будівельники та прибиральниці – залюбки. Душем для чотирилапих користуються навіть люди. Це кумедне фото зробили мешканці. У піддоні сидить будівельник, а інший його поливає. Чоловіки навіть рушника з собою прихопили. За воду, якою миють собак, платять усім будинком. Але ніхто з сусідів не скаржиться.